ви на каналі ICTV. Добрий вечір. Отже, не Верховна Рада, яка сьогодні збиралася ухвалювати євроінтеграційні законопроекти, а український уряд став ньюзмейкером. О 4-й годині дня сьогодні була розповсюджена сенсаційна заява про призупинення процесу підготовки до укладання угоди про асоціацію з Євросоюзом. У відповідному розпорядженні сказано, що зроблено це винятково заради національних інтересів. Документ ухвалено з метою детальнішого вивчення заходів, які Україна має виконати для відновлення втраченого потенціалу і пожвавлення виробництва, і заради поновлення співпраці з Росією та іншими країнами СНД. Згідно з розпорядженням, відповідні міністерства мають запропонувати Євросоюзу та Росії тристоронню комісію для опрацювання всіх цих проблем. Буквально вчора прем'єр Азаров у Санкт-Петербурзі заявляв, що 2013-го Україна зменшила на чверть товарообіг з країнами СНД, і ця країна боляче переживає. Заяву Кабміну уряду озвучив журналістам заступник глави Миколи Азарова Юрій Бойко. Анализ ситуации проходил весь последний месяц. Ситуация анализировалась со всех точек зрения, с экономической, социальной, политической. Видно, сейчас в экономичном плане мы не отримали чіткого сигнала с боку наших европейских партнеров, что те втраты в торгово-экономичном обсягах, которые мы отримали за последние 4 месяца, будут компенсированы. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більд заяву українського уряду про призупинку підготовки угоди про асоціацію назвав результатом брутального тиску Кремля. Натомість президент Росії Володимир Путін заявив, що готовий взяти участь у тристоронніх переговорах Росія, Україна, ЄС. Однак вони мають прийти до укладання асоціації нашої держави з Євросоюзом. Останні події в Україні завернули додому єврокомісара Штефана Фюле. Його візит терміново скасовано. А колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський, активний лобіст України на шляху до Європи, вже заявив, що угоди з Україною Євросоюз не підпише, а його місія в нашій державі згортається.